Телеканал КРТ представляє. Воно небезпечніше, ніж СБУ. Для мозгу корисніше, ніж ПТУ. Великий вплив має, як НБУ. Про блогерів шоу. Дивись ТБУ. Вітаємо вас, шановні глядачі, це телеканал КРТ та програма ТБУ. Не дивуйтеся, так сьогодні нема Тарика Незалежко, оскільки ви знаєте, що зараз в буремній Америці йде революція, і його як спеціаліста по гідності наші побратими викликали туди, оскільки він знає, як правильно поскакати. Тому для вас буду працювати я, Андрій Гожий. Вітаю вас ще раз. Сьогодні у нас в гостях дуже гарна і розумна жінка Олена Львова, яка є цілою кандидатом юридичних наук та старшим науковим співробітником Інституту держави і права імені Корецького Національної академії наук. Я вас вітаю, пані Олена. Вітаю. Як у вас справи? Чудово. Скажіть, будь ласка, пані Олена, от ви як ставитесь до цих ось фемінитивів? Тому що, може, ви образились, що я вам назвав кандидаткою чи кандидатом? А як ви мене назвали, кандидаткою чи кандидатом? А я сам не пам'ятаю, але знаєте, нас чоловіків в тупік поставили. Зараз хочеш звернутися до жінки, яка є чи суддею, чи адвокатом, чи науковинею, і ти не знаєш, як до неї член, членкиня, членка. От як ви ставитесь до фемінитивів? Вони вас ображають? Чи вам індиферентно на них? Вони мене трошки дратують. Дратують? Мені здається, що це дуже штучно робиться, ці фемінітиви. І, можливо, вони ображають когось, у кого, можливо, щось самооцінкою поганенько. То дайте пораду чоловікам. Вам то добре, ви маєте такий маневр собі, ви так послухали і думаєте, ага, а нам що зробити? От я бачу жінку, от вас, пані Олена, хочу вам задати юридичне питання і хочу сказати, пані, і все, і у мене ступор. Науковиця, науковиня, науковка, науковець. І от так зразу, щоб не розізлити вас. Що робити? Пораду дайте ж. А робіть те, як ви відчуваєте, щиро. Щирість, вона завжди виграє. То ви за те, щоб все-таки жінка була така жіноча-жіноча? Чи все ж таки ось урбанізована, вся в штанах? Щоб вона була сама собою. Сама собою. Я в штанах, але ніби і жіноча. Щоб вона була тим, ким вона є. Дивіться, яка зараз відбувається історія. Ось, в здоровому її сенсі. От ми бачимо, є новина, що 20-річна студентка розповіла про старт розслідування відносно вчителя, котрий частенько відпускав непристойні жарти щодо неї. Дівчина поскаржилася на нього після того, як 50-річний чоловік заявив, що думає про неї при перегляді дорослого кіно. Автор поста під ніком, вона себе назвала «Cupcake from Hell», тобто, не знаю, чашечка, пірожок з аду, каже, що після цих жартів вона деякий час почувала себе дуже пригніченою і зрозуміла, що то був sexual harassment, непристойне приставання, де написала заяву на свого вчителя, їй 20 років, не 14, і розпочалося переслідування. То от що робити? От скажіть, як науковець, як юрист, як нам фліртувати до жінок? Чи можна якісь жарти зробити, чи там за плечі притиснути і не боятись того, що нас посадять в тюрму та зроблять хімічну кастрацію? Ну, хімічну кастрацію вам не зроблять, але, ви знаєте, кожен живе в міру своєї розпусти, чи як? І треба розуміти, що навколо люди інші, вони можуть так не жити. І когось це може образити. І тому краще зробити крок назад, чим три кроки вперед. І те, що вона написала заяву, я її розумію, мене б теж це образило. Образила. Бо є певні межі, культури, межі, виховання, в якій сім'ї росте. Але іноді людина живе в своєму середовищі вузькому. Я думаю, що це її таке особисте, індивідуальне середовище, що весь світ так має жити або живе, або розуміти такі жарти. І мене іноді жарти ображають. Ображає. Коли вони мої межі перетинають особисті. А потім жінки в соцмережах пишуть, все, більше нема чоловіків отихось справжніх, брутальних, з бородою, як у Тарика Незалежко, які можуть підійти і сказати там, ей, дітка, ось і кажуть, чи всі якісь такі хлюпики стали чекати першого шагу, то вибачте, я не хочу отримати заяву, якщо до сподобавшоїся моєї дівчини, я їй розповім якийсь анекдотець.
Що про це каже ось Національна академія наук? Це не є предметом дослідження Національної академії наук, але життя говорить, що люди знаходять собі подібних, так? І треба відчувати, якщо навіть хтось звик так жартувати, пошло, чи ще якось, якимось чином, то, мабуть, треба відчувати, чи всім це гаразд при цих жартах. Тобто зараз жінка повинна перша дати якийсь сигнал, що, мов, ну, зі мною можна так жартувати. Чи тобі можна, а цьому 50-річному ні. Ймовірно, вона має дати, бо ймовірно, треба почекати від неї сигнал. Сигнал від жінки. Так краще. А бачите, зараз українське законодавство пішло шляхом посилення відповідальності за так званий харасмент, да, домагательство. І тепер навіть потрібно для близького знайомства з жінкою, необхідна прямо чітко визначена згода. При тому, що демографічна ситуація в країні гірше є, чоловіків у нас набагато менше, чим жінок. Да, але й аборти у нас більше. Розумієте, в чому? Бо відповідальність стає нижчою. Абортів. О, от зараз от про аборти я вам хочу задати таке питання. От дивіться, ви мені як науковиця, жінка, скажіть, якщо дівчина вагітна і хоче зробити аборт, так? То лише вона зараз приймає рішення, зробити її аборт чи ні. Так, на жаль, так. А батько дитини ніяк на це рішення не впливає юридично. Тобто він повинен покладатися, якщо вона захоче, вона зробить аборт, він на це вплинути не може. Але вже якщо вона захоче народити, він зобов'язаний платити аліменти. Може тому, що чоловіків посунули взагалі з можливості повпливати на це. Може в цьому причина? Ну, ви знаєте, я визначаю, я навіть писала в деяких своїх дослідженнях цей момент, що порушено право на батьківство. Тому що там є ДНК не тільки ж матері. Пополам, каже да, наука. Є і батька. І це, звичайно, лише в проєктах, в наукових дослідженнях, можливо, коли з'явиться такий законопроєкт, щоб без згоди чоловіка жінка не могла зробити аборт, якщо вона особливо одружена. Бо іноді аборт, він стає не просто вбивством цієї дитини народженої, якої б'ється серце. Не всі знають, що б'ється серце. Бо в розвинутих країнах є кабінети психолога, де жінка зобов'язана декілька консультацій до того, як вона вирішиться, наважиться на аборт, пройти декілька консультацій, і вона дізнається, що ж відчувається маленька дитина, яку абортують. Це не просто згусток якийсь, там вся нервова система розвинута. Ви противниця абортів. Да, але ж є батько, і іноді роз'яснити. Жінка йде, вона вирішила помститися своєму коханому. А він чекає продовження роду, він чекає сім'ї, він чекає серйозних стосунків. І таке буває. Тому я вважаю, що право чоловіка на батьківство в даному разі порушується. Звичайно, мене багато хто засудить з цього приводу, але польські це моя особиста. Польські феміністки вийшли з парасольками, сказали, маю тіло, маю діло. А не її тіло, бо в цьому тілі в неї б'ється окреме серце, окрема нервова система і все інше. Навіть інша група крові вже може бути. Так що те, що в ній, це вже не її тіло. Ось в чому справа. Тут треба в наукові дослідження трошки копнути. О, то тут ми знову-таки на роздоріжжі науковому. Коли людину, ми вважаємо людину, бо наше право цивільне каже з моменту народження. Тобто коли дитина в утробі матері, вона вважається відповідно до нашого, ну, як її орган якийсь, який вона може видалити, да, за своїм бажанням. Я вірно розумію? Да, на жаль, це така колізія, коли ніби право на життя захищається, але життя визначається не з моменту народження, а не з моменту, коли реально це стає, це ще, звичайно, ембріон. В деяких країнах навіть визначений правовий статус ембріона. Тому що, я ж кажу, там вже б'ється серце. В нашому законодавстві воно захищений ембріон. В тому плані, наприклад, помер батько, мати народжує дитину, і ця дитина ще не народжена, вона має право на спадщину. В цьому випадку. Або коли відбувається, там, наприклад, вбивство жінки, або ще якийсь злочин проти жінки, якщо вона перебувала в стані вагітності. Так, тобто цей момент захищається з однієї сторони, з іншої сторони колізія. Будь ласка, тобі не подобається твоя вагітність, тобі заважає твоя дитина. Замість того, щоб якусь культуру виховувати, як з'являються діти, і як уникнути небажаної вагітності. Ну, чекайте. У нас є абортарії. Ви бачили ціни на контрацептиви? Ні, не бачили, я не цікавлюся. Дуже-дуже-дуже великі ціни, тому... А ну, на аборти теж, мабуть, не дешево коштує. Ну, напевно, що ні. Ну, добре, тоді ми йдемо до іншої теми, оскільки ми зачепили чоловіків, які страждають від того, що хочуть проявити якось своє кохання до жінок. Така новина. У Москві 29-річний чоловік отримав удар ножем після того, як заступився за дівчину. Про це повідомляє телеканал РТВ. Він зараз в реанімації. У лютому в Челябинську 17-річного підлітка вбили в бійці
через дівчину за те, що він вступився. Двоє молодих людей спробували за неї вступитися. До неї приставала компанія п'яних чоловіків. Одного покалічили, іншого вбили. От скажіть, а тут як ми подивимось на 21-е сторіччя? Якщо чоловік каже, добре, я її пожартував, я її тронув за руку, мені харасменти 5 років, то я і не буду вступатися за них, вибачте. Є поліція, якщо вони такі сильні, незалежні, будь ласка, навіщо? Мене вб'ють, покалічать, мене хто лікувати потім буде? От давайте цю сторону 21-го століття і оцих от сильних жінок. Ну, ви знаєте, епоха сильних жінок, на жаль, да, вона є. І відходить в небуття епоха рицарів. Але жінка, вона завжди, вона потребує цих рицарів. А чому вона? Це жінки винні, що епоха рицарів? Я не знаю, чи це жінки. Звичайно, це ж не виросло просто так. Колись в історичні часи можна спостерігати, коли жінка насправді була принижена. Коли вона не могла отримати право на освіту. І чоловіки і такий, були принижені. Коли її уділом було лише домашнє господарство. Ну, ми ж знаємо, що і чоловіки були принижені. Вони такі ж були кріпосні, як і жінки. І вони теж не могли отримати. Але вони були трошки рівніші у цій рівності. Була ж натомість і Клеопатра, і Катерина. Ну, вони не дуже принижені були. Вони імперіями цілими керували. Вони займали статус. Знаєте, ми зараз, це певний такий соціальний статус вже на рівні імператора. А на рівні побутовому, звичайно, жінка фізично, так природою створено, що жінка є слабша. Є сильні жінки. І, звичайно... Я повинен зробити зауваження до Національної ради. Ми не вважаємо, що жінка є слабшою, вона є рівною і навіть сильнішою. Дивіться, а я скажу ще такий момент. Візьмемо трудове законодавство. Жінка там... В нерівному становищі, але в нормально нерівному. Бо є такий принцип, як позитивна дискримінація. Позитивна дискримінація або природна нерівність. Коли визначається межа, яку вагу має підіймати жінка, яку чоловік, то жінка, звичайно, має підіймати меншу вагу, а чоловік може максимальну вагу там іншу. Яку жінка, вона просто фізично, по природі, вона цього не зробить. Це, як правило, бо є виключення, коли як в силу якихось обставин чоловіки виявляються слабшими, а жінки сильнішими, але це такі, можна сказати, виняткові моменти. Ось ви кажете, нема рицарів, є анекдот такий. Я кажу, нема, вони є, але це вже непопулярно, на жаль. Анекдот прокоментуйте. Раніше чоловіки раді жінок вбивали драконів, брали замки, країни звільнювали. Вчилися грати на гітарі і співали серенади. На гітарі, не ті зараз жінки. Що наука скаже про це? Наука говорить про гендерну рівність. Але, щоб ви розуміли, ця гендерна рівність, вона має на увазі не урівняння взагалі природи. Давайте все зрівняємо. Це як стелю з підлогою зрівняти. Сказати, давайте хай буде рівність. І все, ми тут всі приплюснемося і помремо. Це в адекватному розумінні, це можливості. Ті можливості, які може використати чоловік, жінка. Наприклад, коли я народила першу дитину, я побула в декреті десь 4 місяці, і ми так сіли з чоловіком, поміркували, економічно собі підрахували, бюджет і все. І ми вирішили, що вигідніше мені вийти на роботу, йому бути в декретній відпустці. І саме цей принцип гендерної рівності тут пішов на користь нашій сім'ї. І він був сином, і, знаєте, заклались чудові стосунки батька з сином. І я відчувала себе... Але ви маніпулюєте. Незамкнутою. Ви маніпулюєте. Чому це я маніпулюю? А я зараз вам скажу. Ви, кажучи про гендерну рівність, кажете, чоловік і жінка. Але ж ми знаємо близько 20 гендерів наука. Я кажу, в його нормальному, адекватному розумінні, яке визначено в законі України про захист рівність прав і можливості чоловіків і жінок. Там визначено виключно чоловіків і жінок. Але, звичайно, законодавство, воно починає маніпулювати це терміном гендер. І я дивлюся, вже там гендер з'явився, там ще щось з'явилося. І я розумію, що це вже Стамбульська конвенція з'явилася, де вже гендер, це оці всі 54, як мінімум, офіційно закріплених в світі гендерів, що це вже не чоловік і жінка, це вже астрал-гендер, я не знаю. Добре, то що повинна робити наша правова наука? Чому? Бо правова наука розробляє те позитивне право, за котрим ми потім живемо, так? І ось, коли ми приймаємо Стамбульську конвенцію, ратифікуємо її, імплементуємо, коли ми вводимо європейські стандарти оцих ось гендерів та їх рівності. Скажіть, будь ласка, ось приїде до нас Кончіта Вюрст, наприклад. Ви знаєте, хто це? Так, звичайно, з бородою. З бородою, так. По вулицям може. Приїде Кончіта Вюрст
і піде працювати в Інститут Корецького. Наприклад, так? Ну, якщо вона має відповідний фах. Ну, наприклад, ми гіпотетично. Ось вона прийде, скажіть, будь ласка, послуговуюсь трудовим законодавством. Вона буде мати жіночі привілегії чи чоловічі? Бо вона може сказати, вибачте, коли треба принтера перенести, вона скаже, ні, я слабка жінка. Розумієте? А коли стакан випити лишній на корпоративі, вона скаже, так, я мужик, нічого мені тут розповідати. Скажіть, от, що наука їй відповість? Українська, от, прямо. Ну, ви знаєте, наука відповість, дайте, будь ласка, свій документ, і там написано «чоловік чи жінка». Хоча зараз там написано «чоловік чи жінка». Да. Стать, звичайно, стать. Угу. Гендер, до речі, в перекладі не означає «стать». Ось, встать – це секс-слово, а гендер – це інше, це таке родове поняття, куди ще й інші види можуть приєднатися. Знаєте, десь роки два назад Міністерство охорони здоров'я, воно виставило на публічне обговорення, там, здається, щодо форми заповнення в поліклініках, якоїсь певної форми, щоб включити туди літерку, окрім «Ж», «Жінка», «Ч», «Чоловік», «Н». Типа не визначився, щось таке. Ну, Фейсбук теж, інше. У нас, я дуже рада, що цього зараз немає, цього Н не визначився. Я думаю, я не лікар за фахом, але думаю, лікарі в однозначну позицію. Ну, в Україні у них однозначна позиція щодо цього, щодо цієї Н. Цього немає, тому кончіть, я б сказали, хто ви є. І покажіть, будь ласка, ваш документ про освіту, наприклад, диплом кандидата наук, як мінімум. І таке інше. Добре. Анна скаже, а вона кандидат гендерних наук. А таких немає. А є в Європі. А ми не в Україні, а не в Європі. Ми асоціацію підписали. Тоді давайте ми зараз глянемо на картинку. Дивіться, сурогатна мати народила для гей-пари близнюків з різницею в 3 роки. Про це повідомляє Daily Mail. 50-річний житель англійського графства Сасекс і його 45-річний чоловік давно мріяли завести дітей. І ось така мімімішна фото, вони взяли собі жіночку сурогатну мати, народили дітей. Це Великобританія. А ми знаємо про скандали з сурогатним материнством, які проходять в Україні і були. Оскільки наше законодавство дуже таке невизначене щодо сурогатного материнства. І ось у нас є українське законодавство, яке каже, що шлюб поки що між чоловіком-чоловіком, жінкою-жінкою, чоловіком і стулом, так, не дозволяється. Але у нас є моменти щодо, і якщо нема шлюбу, то і усиновити дитину нема. Так чому я веду? Коли у нас тут конвеєр, так, штампує дітей, сурогатні матері. Я їх не засуджую, бо ситуація в Україні дуже економічно погана. То чи не їдуть ці діти ось таким парам потім? І як це корелюється з нашим українським національним законодавством? Ви знаєте, от питання, ключове слово – законодавство. Я хочу сказати, що питання сурогатного материнства, воно навіть не законодавчо визначено. Воно визначено указом Міністерства охорони здоров'я. І такі речі, вони мають регулюватися законодавчо і ще, може, не одним законом. Дещо про це згадано в Сімейному кодексі, але немає процедури спостереження, що далі з цією дитиною. Чи це фіктивний шлюб? Чи це одностатева пара, можливо, жінка відмовилась би. А торгівля органами? Або торгівля органами. Якщо фіктивний шлюб, це ж не для себе, це ж не для того, щоб виховати в сім'ї. От тому питання, куди далі йде дитина, хто, якось дипломатичні служби, вони якось це питання моніторять, вони захищають. Тобто подальша доля дитини, вона залишається для України невідомою і здається, що байдуже. І насправді Україна, вона сьогодні такий онлайн-інкубатор по народженню дітей. Це країни такі, ну, низького рівня. Україна. Да? Україні, взагалі, країни низького рівня, вони мають в законодавстві це положення, щоб народжувати дітей. І я скажу, що, здається, 80 чи 90% із сурогатного материнства – це замовлення для іноземних громадян. То питання, наші жінки куди, на кому народжують? Куди народжуються? Де ці діти? Як ця жінка потім живе? Бо психологи кажуть просто дуже сумні наслідки, як себе відчуває жінка, яка народила дитину, виносила під серцем, потім віддала. Що вона страждає після цього.
Тому і ще хочу сказати, ну держава ж Україна, якби вона зайняла таку позицію, ну це прирівнюється до торгівлі дітьми. Ми не знаємо, що потім з дитиною. Це прирівнюється до проституції, коли жінка дає своє тіло для чиїхось покриття чиїхось проблем емоційних, сексуальних, навіть для сім'ї. Але що Україна взяла на себе зобов'язання когось забезпечити чиюсь країну дітьми? От, наприклад, це можливості. У нас є можливості мати дітей, не мати дітей. Да, вони не мають можливості два чоловіка народити. Це два чоловіка, вони не можуть народити. Але ці можливості ми штучно створюємо ще й за рахунок ну, таких ось принизливих репродуктивних технологій, як на мене. А ви як вважаєте ось таке питання? А чи є американське законодавство Сполучених Штатів Америки таким ось собі взірцем для України, оскільки там сурогатне материнство визнається дійсно торгівлею людьми і дуже суворо карається, да, реальним і не лише позбавленням в Америці, волі. І не лише в Америці, і кримінально каране це діяння. Але ж ми зараз, таке для нас Штати, це такий світоч, і коли щось треба пропихнути в Україні, то кажуть, а ось в Америці так-то, так-то. Знаєте, що би хотіла сказати? Краще б вони подивилися на іншу сторону, бо тут забезпечується рівність. Ви маєте дітей? Я хочу мати. Але Європа, там, розвинуті країни, яку ви маєте зарплату, які ви маєте пенсії? Так давайте звернемося до цієї рівності, щоб наші пенсіонери, люди, які працюють за фахом, компетентні, щоб вони мали гідні зарплати, гідні пенсії, щоб вони тут не плакали, не відчували себе приниженими. І це ж жінки, які народжують. Це ж не багаті жінки це народжують. Це ж народжують жінки, звичайно, це приблизно для коштує... Для багатих жінок. Для багатих, так, звичайно. Вони, ну, це не так багато вони заробляють, але вони беруть на себе таке тягарне серце. Давайте трошки фемінізму. Фемінізму? Так, да, ось трошки фемінізму. Давай. От є десь в Парижі така багата жінка, успішна науковець, наприклад, Сорбонни. Вона доктор філософії в сфері права, вона все життя положила на вивчення там якихось галійських прецедентів, я не спеціаліст. І ну, десь так 40 років. Вона думає, так, не буду портити фігуру, де її здоров'я, і проблема. А є жіночка, там, студентка з Києва, дам їй цих 20 тисяч євро, і мені дітлашок. Якщо студентки є свої власні діти. Дітлашок буде і їй. Тобто, якось цього розумію, не для геїв, а просто для жінок, які в силу того, що приділили увагу кар'єрі, і вони хочуть собі мати такого дітлашка. Ну, по-перше, це трошки протиприродньо. Все ж таки. Ми іноді хочемо обдурити природу і показати, що ми розумніші. Але природа завжди, вона бере верх. Це по-перше. По-друге, невже законодавство, право, воно покликано, от ми як науковці, ми досліджуємо право, його соціальну корисність, але ж його зв'язок з природою обов'язково, його зв'язок з наукою. Невже законодавство покликано покрити всі забаганки егоїстичних людей? Ні, це не його призначення. Ну не хоче вона шкодувати, вона шкодує свою фігуру, то будь без дітей, всиновлюй. Чи забезпечує майбутнє, поїхати в Африку, усиновити дитину. Є такі люди, які це роблять, і ощасливити її майбутнє. А ви знаєте, що ЛГБТ-спільнота, а іменно активісти Київ Прайд, закріпили на дрон веселковий прапор і хотіли його встановити на родину мать. Та скажіть, будь ласка, чого то В'ятрович хоче сплюндрувати цю батьківщину мати, то ЛГБТ-активісти хочуть сплюндрувати батьківщину. Що їм всім не йметься? І вони хочуть щось туди вліпити. Не вони ж його будували? Ну і не їм. Один хоче туди тризуба вліпити, інші хочуть веселкового прапора. Ну, я думаю, по-перше, це треба в них запитати, да? Що вони хочуть, що їм не йметься. Чого збуджує оця велика жінка? Себе, чого вона? Я від себе поясню, що тут, мабуть, я не знаю, має значення, чи це жінка, чи це те, що це як символ таки стоїть в Україні, всі його бачать, да? Так, на горі стоїть, і всі можуть... І туди приліпити просто свою ідеологію. І це йде популяризація своєї ідеології. Це не просто, ну, мені здається, що це питання. Я навіть не думала про те, що це жінка там стоїть і на неї хоче щось наліпити. Я думала про те, що ідеологію, то на веселку хотіли приліпити, що свою ідеологію хочуть показати скрізь. Це, власне, гей-паради, вони направлені на те, щоб популяризувати. А ви як ставитесь до, ну, це не гей-парад, це парад рівності, ну, вони кажуть. Ну, воно не схоже на рівність. Вони, а, ні, ну, вони тоді туди треба і пенсіонерів бідних, які ледве виживають. А вони кажуть, приходьте.
приходьте, одягайте там веселкові. Да, веселкові. Да. Вони ж кажуть, це ми за рівність, ми і щоб інваліди, і жінки, і чоловіки рівні були, прайд, гордість, і ми маршируємо. А от ці, хто проти нас, це мракобеси, ну, вони да. не хочуть рівності. Гомофоби ще називають, так? Шовіністи, так, так, так. Ось, кстати, Тарик Незалежко там в Америці ставить на коліна білих шовіністів, які покосилися на свободи наших темношкірих братів. То як ви от до параду ставитесь? Прийняла б участь в перших ні, рядах? Жодного разу не прийняла, бо я скажу, два роки назад, це видно, що це ідеологія, вона захищена і з боку влади захищається. Там була одна з представників, да, який має захищати права людини, вона була на цьому гей-параді. Після чого? Після того, як за дві години до цього параду побили мирних демонстрантів, які зареєструвалися, що вони мають право теж на мітинг за свої сімейні цінності. І їх просто зачистили, побили. Є навіть цей прапор, який в крові. Знаєте, такий гей-парад на крові. Тому про це ніхто не знає майже, бо про це мало хто говорив. А питання, чи притягнуті сьогодні до відповідальності, за що цих дітей, ну, людей молодих побили? За що? За те, що вони вийшли своїми цінностями, так само зареєстровані. І це показалося, хто ж тут рівніший. І, щодо бійки, угу. У нас є новина цікава, я забуду просто. Ага. Ви кажете, рицарів нема. От дивіться, в Україні двоє чоловіків влаштували бійку в одному з магазинів під Києвом. Що з'явчо видання «Апострофу» опублікувало. Невідомо, що стало причиною конфлікту, але при цьому в якості зброї один з чоловіків використовував батон ковбаси. Батонко, то як ви думаєте, це було якийсь прояв мужського символу для того, щоб переконати? Ні, ну, мабуть, що було в руці, та й взяв. Я не думаю, що він пішов за ковбасою, слушайте, як за знаряддям. Ось наука, чи віднесе ковбасу до знаряддя зброю якщо вб'є. Холодної? Ну ні, якщо вб'є. Ось одного госпіталізовано. Госпіталізовано. Ну, буде віднесено як до способів нанесення тілесних ушкоджень. І, очевидно, я не знаю, як там новину. Ми підготували таку жіночу, щоб розкрити саме вас як гостю. В Києві всі баби-відьми. Так він дуже нетолерантно висловлювався. Він інших, мабуть, не бачив, мені його шкода. Так ось. А у провінції Таїланди Нонтхабурі заарештований адепт чорної магії, який крав людські рештки для виготовлення амулетів. Ось, ми знаємо, що жінки такі більш склонні, люблять всяких гадалок, екстрасенсів. Ось скажіть, ви би придбали амулет для чорної магії з мужськими, з чоловічими цими рештками людськими? Чи Академія наук проти таких проявів? Академія не досліджує це питання. Це суто людський фактор, хто в що вірить. Я в жодному разі навіть в дарунок таке б не взяла, навіть просто дерев'яного амулета. Бо це, знаєте, ми починаємо просто поклонятися якимось штучним речам і придумувати собі богів. Ну дивіться, а ви ж захищали кандидатську, так? У вас був опонент. Звичайно. Так треба було куклу Вуду зробити. А навіщо? Я ж не на це. Не на це ж моя надія. Я йшла знаннями, я сама писала дисертацію. Ну, мені це не потрібно було. Тобто у вас з опонентом була виважена дискусія? Я давала відповіді на всі зауваження, а з якимись не погоджувалася. Ага. Тобто ви от як така... Це, мабуть, люди, які відчувають себе незахищеними, які потребують будь-що, готові люди виряти в місяць, в сонце, в дерево, в корів, де ж корови, теж богів, да? Корови, в Індії, де корови. Це в Індії. В Індії, їх там навіть не їдять. Тому хто в що вірить, але чи працює це? І потім людина входить в таку оману, коли нічого не допомагає, потім можна піти в страшну депресію. Ну скажіть, от 21 століття. Так? Угу. Якщо ми включимо телевізію нашу, там битви екстрасенсів, колдуни Мальфари, гадалки, НЛО, хоча я особисто в НЛО вірю. Скажіть, будь ласка, це що таке? Ми запускаємо, Ілон Маск там машини в космос запускає, а у нас є ціла академія наук, де сидять дуже розумні люди, ми досліджуємо державу, право, релігію. А ми побудували атомні електростанції. Це що таке? Чи у нас такий низький рівень освіти? Ну, це ж дивляться люди, це рейтингово. От прокоментуйте, ви ж суспільство вивчаєте в тому числі. Що саме, що таке? Ви маєте на увазі оці амулети? Чому таке мракобесіє? Так, так легко люди піддаються, особливо жінки.
бо що ми знаємо аудиторію цих передач, подаються на всю цю мракобесну, на цей мракобесний контент? Ви знаєте, я думаю, у кожного особисто щось. Бо всередині у кожної людини, я колись читала, знаєте, таке ДНК віри. Людина не може ні в що не вірити. Це комунізм приніс якийсь там атеїзм, що ні в що не вірить. Я якось спілкувалася з одною людиною, кажу, ну як не вірити? Тобто ти після смерті, тобто ти тоді кусок м'яса. Ну, мабуть. І все. Кажу, оце все, як ти про себе думаєш, це вся твоя самооцінка про себе. Якщо подивитися, як створена людина, я навіть нещодавно зробила пост у Фейсбуці, скільки це, ну, знаєте, людський розум такого не придумає, як створена людина, скільки в ній всього закладено. І ти розумієш, що хтось це зробив. Це не хаотично. Так, вибух. Так, телевізор каже, рептилоїди, пісіголовці, у них є варіанти, розумієте? Колдуни. Мені здається, що звернення до всіх цих таких неадекватних, як по мені, речей, мертвих, да? Це страх. Страх людину побуджує. Я звертаюся до творця, бо я вірю, що я творець. Це не мавпа, яка мене створила, чи з якої я переросла. Може, у когось це родословна з мавпи, у мене родословна не з мавпи. Це добре, коли жінка не асоціює себе з мавпою. У мене сьогодні була дуже гарна, розумна співрозмовниця, співрозмовник. Працівник Академії наук, старший науковий співробітник Олена Львова. Дякую, що завітали. Дякую за цікаву бесіду, Андрію. Все, всіх вам благ. Всіх благ, дякую. Шановні глядачі, до побачення. Не перемикайте канал, дивіться нас в прямому ефірі. Воно небезпечніше, ніж СБУ. Для мозгу корисніше, ніж ПТУ. Великий вплив має, як НБУ. Про блогерів шоу. Дивись ТБУ! Yeah.